Кожним днем боїв оборонців міста стає менше, але вони вгризаються в битло, вриваються у землю, стають божевільними, щоб витримати все це пекло. Але знову і знову піднімаються, стають на повний зріст і йдуть нищити окупантів. Я хочу сказати словами відомого українського пророка, що написав ці рядки майже два століття тому. Кохайтеся чорноброю, та не з москалями, бо москалі – чужі люди, роблять лихо з вами. Те лихо, що вони зробили з Маріуполем, важко описати словами, бо окрім всіх тих бомб, що скинуто, всіх ракет, додалися фосфорні бомби, які вони скидають на наші позиції. Ми будемо і надалі захищати місто. Кожен дім, кожну вулицю. Ми робитимемо все, щоб врятувати наших поранених та поховати наших вбитих воїнів. Ворог прорвався на територію заводу «Азовсталь», де тривають важкі кровопролитні бої. Оборонці міста вже 71 день б'ються сам на сам з переважаючими силами противника. Та чорт забирай, проявляють таку витримку і героїзм, що Україна повинна знати, що означає бути вірним батьківщині. Я прошу вас не плутати поняття патріотизму і нацизму. Патріотизм – це коли ти любиш свою матір більше, ніж сусідську. Це коли ти любиш свою землю більше за ту, що дає кращий врожай. Коли для тебе твій народ найкращий в світі. Коли ти захищаєш свою країну, а не нападаєш на інші. Ми ніколи не намагались захопити чужих земель. Але нам доводиться протистояти справжнім нацистам 21-го століття.